капітан команди знайшов все-таки сили підійти і сказати кілька слів. Руслан, Заря стає якоюсь антикомандою. Для вас дуже складно складаються матчі. В чому секрет цієї команди? Ну, в першу чергу себе треба розбиратися. Вот, и если проиграли, нужно ее только поздравить с победой. Вот. Не стоит там неудобно или удобно команда. Нужно в себе разобраться. И, в принципе, добавить нечего. После перших двох турів Дніпро називали найкращою командою, яка показує найкращий футбол. Можливо, десь перехвалила? Ну, наверное, вот она и называется, да, стабильность, которую нужно держать на протяжении всего сезона. Вот. И вот эти вот матчи, в которых мы не должны терять очки, получаются такими. Рахунок 3-1. От ви назвали б сенсацію перед стартом свистком? Тому що мало хто... Ми хотіли побідити, навіть не думали нічиєї чи щось подобне. Да? Вот. Ну, іноді так буває. Вот, це нам хороший урок буде на будущее. Вот, нельзя. Нужно держать в тому же духе, никакого расслабления. Вот, видимо, все-таки где-то расслабились. Вот, и вот и, пожалуйста. Після гол на третій хвилині зустрічі – це наслідок також цієї розслабленості? Видите, неприятно пропускати сюди голи перші. І... Случилось то, що случилось. Це футбол, всяке буває. Да? І, да, в якійсь мірі можна назвати счет нелогічним. Вот, но в то же время победителі не судять. Руслан, дякуємо величезно. Руслан Ротань знайшов сили, аби підійти. А то ж, Вадима, тобі слово.